вони вбивають наш дім, нашу землю, нашу воду, нашу флору та фауну, нашу екологію. Підрив рашистами греблі Каховської ГЕС – це не лише відібрані життя та затоплені міста і села. Це екологічна катастрофа. Її наслідки українцям даватимуться в знаки десятиліттями. Наскільки ж масштабне Каховське лихо? Відповіді у сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби. Однією з найкатастрофічніших екологічних проблем є вода. Значний об'єм прісної потрапив до Чорного моря. Це призвело до його часткового опріснювання та смерті великої кількості морських організмів, кажуть біологи. Зазнає забруднення і річка Дніпро. Всі ці організми, які загинуть, вони будуть розкладатися, створювати органічне забруднення. Це може створити масовий сплеск розвитку водоростей, як у нас цвітіння Дніпра, да? Відбувається, і це все може погіршити якість води. І саме можуть з'явитися патогенні мікроби, які будуть негативно впливати на якість води для водопостачання, і як технічної води, так і водопровідної води. Будь-які зміни, пов'язані з водою, впливатимуть і на сільське господарство. Звичайно, це вплине і на систему зрошення. Ті поля, які зараз знаходяться в Херсонській області і знаходяться під затопленням, вони буде втрата урожаю, буде втрата частини урожаю через те, що не зможемо оперативно провести, наприклад, систему орошення до тих територій, де виростає зерно, наприклад, і інші культури. Забруднена вода – це і джерело захворювань. Ми говоримо про також санітарну і епідеміологічну ситуацію в підтоплених регіонах через те, що іде з одної сторони мор риби, з іншого боку продукти, які гниють, які опустилися і перебували тривалий час на дні водосховище. Заболочення, зміна кліматичного режиму, пустеля на місці водосховища. Різні експерти пророкують різні проблеми. Проте висновки робити рано. Про це каже й еколог Олексій Ангурець. Втім, його прогнози відносно обнадійливі. Наприклад, щодо ґрунту. Я б не став казати про масове погіршення якості ґрунтів. Чому? Тому що можуть бути локальні забруднення. По-перше, проблему пов'язують з певним підняттям мулу із дна Каховського водосховища. Сам по собі мул, він не є чимось там неприроднім чи чимось таким, що напряму негативно буде впливати на якість ґрунтів. Довгострокового впливу не буде мати це. Про наслідки підриву греблі Каховської ГЕС на флору та цілі ліси України говорити також зарано, каже еколог. Та додає, масштаби екоциду безперечно катастрофічні. Проте ми зможемо подолати їх єдністю дій та грамотним підходом. Це значна екологічна катастрофа. Але потрібно, перш за все, відслідковувати, дивитися фахово, до цього підходити і не впадати в паніку і не залякувати самим себе більше, ніж це потрібно. Це проблема, але я впевнений, що спільними зусиллями і з фаховим підходом ми зможемо її подолати. Головне робити зважені також рішення. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».